до 20 км за годину обмежать швидкість руху електросамокатів. Не секрет, що власники такого транспорту нехтують правилами дорожнього руху або й взагалі їх не знають. І ще й травмують пішоходів. Як це вплине на безпеку учасників дорожнього руху, Раміль Янькеєв з'ясовував. Олександра Маслова вже місяць не їздила Києвом на електросамокаті. Поки що побоюється, бо в травні травмувалася. Входила в поворот, дала чуть-чуть газу, і він зовсім виключився, неожиданно. Різко затормозила, і я перелетіла через, собственно, вперед головою. І ця поїздка зіпсувала всі плани, бо виявилася дуже болісною. У мене було розсечення брови, от осталось чуть-чуть, було синяк на ноги. Одразу ж дівчина сфотографувала травми, але в службі підтримки сервісу оренди їй нічого не відповіли. Окрім нещасних випадків, пов'язаних із технічною несправністю самого транспорту, є багато випадків наїзду водіїв електросамокатів на пішоходів. Ось Борислава Березу ледь не збив водій електротранспорту на пішохідній зоні. Я зайшов до магазину, купив, виходжу, і тут отримую удар в спину. Повертаюсь, лежить хлопець років 25, а поряд з ним електросамокат. Борислав каже, після того хлопець на електросамокаті поїхав далі і ще раз увігнався в іншу людину. За 5 місяців цього року зареєстровано близько 5 сотень аварій за участі велотранспорту. Із них 54 смертельні випадки. Насправді ця статистика включає аварії, пов'язані з електросамокатами, бо такого учасника дорожнього руху немає нині в Україні. Утім, у Верховній Раді зареєстровано законопроект, який зробить електросамокати і взагалі легкий електротранспорт учасниками дорожнього руху. Закон знаходиться між першим і другим читанням, і основна дискусія, яка зараз ведеться, чи випускати персональний електротранспорт на пішохідні зони, чи не випускати. Безумовно, пішоходи категорично проти, тому що зараз транспорт збільшився, кількість транспорту збільшилася. Серед усіх міст України найбільша кількість електросамокатів у столиці. Саме тут сервіси, які надають такий транспорт в оренду, і місцева влада підписали меморандум, щоб аварії за участі такого транспорту поменшало. Основні пункти вони стосуються, наприклад, швидкості. Якщо максимальна швидкість до цього була 25 км на годину по місту, то зараз вона знизилась до 20 км на годину. Також встановлюють зони в місті, де водій електросамоката не зможе їхати зі швидкістю більше 14 км за годину. Сервіси з оренди електросамокатів встановлять обмеження в самих самокатах. Також подбали й про страхування в разі нещасних випадків. Наявні страхування. Щоб користувачі могли відчувати себе в безпеці, що якби щось трапиться, вони знають, що про них будуть піклуватися і їм допоможуть. Проте такі правила стосуються тих самокатів, які кияни можуть узяти в оренду. Наскільки таких обмежень дотримуватимуться власники електросамокатів – питання. Раміль Янікєв, Ігор Ковальчук, Спецкор, 2+2.